Доброго вечора, громада! Слава Україні! Я людина військова, буду коротше, ніж цивільний. Його разів 5 спробую коротше. Три речі хочу сказати. Перше, величезне вам всім спасибі. І киянам, які прийшли, і тим, хто приїхав здалеку. Ми бачили тут людей від Закарпаття до Харкова, від Херсона до Сум, Полтавщини, Черкащини, з усіх регіонів. Це люди небайдужі, гарячі серцем, які переживають за свою країну. Без вас не відбулося те, що відбулося. Друге, я хочу звернутися до тих, хто трошки розчарований. Мовляв, ми висунули 3 вимоги, але досягли, ну десь так, 1.5, не більше. Я думаю, що ми всі дорослі і розуміємо, що це було б дивно, якби отак вийшло 5-7 тисяч, і влада рухнула, і все виконала, правда? Але так само починалися акції і «Україна без Кучми», і потім «Майдан Європейський», де теж вночі було спочатку 100 людей, а потім більше і більше, поки влада не виконала всі вимоги. Тому давайте бачити добре. Вони не збиралися сьогодні розглядати ні недоторканність, ні вибори. Ми їх змусили, ви їх змусили, і будемо змушувати далі, тому що це процес. І третє, хочу звернутися до тих, хто трошки зачарований, який вважає, що ми вже перемогли. Ще далеко до перемоги. Нам доведеться ще приходить і приходить. І тиснуть друге читання, і 300 голосів, і багато чого іншого. Бо вони, як та вужака на пательні, будуть крутитися, ви думаєте, що завгодно. Президент насамперед. Він злякався. Він за ніч написав проект про недоторканність. І хай далі боїться. Це нормальний стан влади, коли вона боїться своїх людей. Важливо, щоб ті, хто прийшли, розказали іншим, і в визначений час, щоб нас прийшло вже не 5 тисяч, а 50. І якщо треба, то готові стояти 2 тижні. І тоді влада впаде. Слава Україні! Віктор Чумак,